чи варто в розчин для виготовлення теплої підлоги мікрофібру додавати? Ну, скажімо так, якщо у вас є армуюча сітка, ну, фібра там взагалі не потрібна, просто-напросто. Якщо у вас полусуха стяжка, то ви, в неї дуже погана ад'єзія до сітки. Тобто сітка там не дуже, тому там краще мікрофібра. Але вони не взаємозаміняємі, ці матеріали, тому що люба стяжка – це плита на упругому основанні, а це робота на ізгіб. Ви можете самі якось поекспериментувати, наприклад, листочок пінопласту покласти на пісочок і стати сюди ногою, і ви побачите, що він ось так вигибається. Тобто розтягнута зона, вона нижня. І тому люба стяжка, як плита на упругому основанні, армується знизу. Ось. А фібра, вона не заміняє робочу арматуру, просто-напросто. Фібра, вона для того, щоб збільшити стійкість до тертя, зменшити мікротріщинки образування там. Ось, тобто її можна додати, коли є сітка. Ось. Ну, або Дебенк, як я казав, каже, що якщо стяжка товщиною більше 5 см, то її не обов'язково армувати. Тобто норми вважають, що якщо ми дивимося зверху, люба стяжка, вона може покритися якимось мікротріщинами. І от каже такий шматок, да, товщиною 50 мм, він просто за рахунок своєї маси, він лежить на основанні. Навіть на піску, керамзиті, утеплювачі і так далі. Тобто завдяки цій масі. Тому вважається, що при більших товщинах не потрібно. Якщо ми дивимося старі будівлі, там взагалі часто використовували із вапняні стяжки, і там не було ніякого армування. Але товщина була така, від 5 до 10 см в середньому. Тобто великі товщини були. І паркет на них там клали, і лінолеум клали, і так далі. Ну, погано, так, поганий матеріал, пилів, розколювався, але все ж таки робили. Ось тому, якщо по вашому питанню, чи варто? Ні, не варто, не обов'язково, якщо це звичайна технологія виготовлення стяжки, тобто звичайний розчин. Якщо напівсуха стяжка, так, обов'язково, варто, тому що там нема ад'єзії до сітки.